мені дуже подобається цей турнік, бо тут можна покрутитися, полазити. Вероніка разом зі своїми друзями виконує різноманітні фізичні вправи на новому турніку. Спорт для неї – улюблене заняття. Після школи дівчинка ходить на танці, а от вільний час проводить у клубі за місцем проживання «Ровесник». Серед вихованок закладу й Меланія. Тут школярка полюбляє грати в настільні ігри та спілкуватися з подружками. Зізнається, сучасному обладнанню неабияк радіє. Коли принесли ці турники, мені сподобалося це, і це дуже класно, що принесли нові турники. Можна там якось викручуватися, якщо хтось вміє. Встановити новий спортмайданчик на території Ровесника вдалося завдяки донорам. Педагог-організатор клубу був учасником літнього табору молодіжних лідерів «In Evolve», де й заповнив заявку, яку підтримали. Минув час, і устаткування слугує на радість малечі. Нас навчили писати проекти і дали можливість написати певний проект, який буде виконувати соціальну функцію на мікрорайоні. Тому ми, власне, вирішили написати тренажерний зал, бігову доріжку в тренажерний зал, PlayStation 5 і що ще, але виграли турнік і ми неймовірно щасливі від того. Росіяни розбомбили 18-ту та 21-ту школи. Відтак нині Ровесник чи не єдиний дитячо-молодіжний простір у мікрорайоні. Його відвідує більше 200 дітей. Проте ця цифра була значно меншою, коли у 2023-му доводилося переживати блекаути, спричинені ворожими обстрілами. Ми з моїм колегою приходили в клуб і розуміли, що реально дітям нема де займатися, дуже темно, холодно і це небезпечно. Їм треба комунікувати. Вирішили писати проекти. І для того, щоб це були відновлювальні джерела енергії, так як ми не можемо фінансувати бензин, який треба для генераторів чи інші паливні матеріали, ми вирішили зробити відновлювальні джерела енергії. Це більш складний шлях, але ми, в принципі, реалізували. Облаштування клубу сонячними батареями профінансувала ПРООН. Встановлюють їх власними силами. Активно допомагають і вихованці. Робота з міжнародними партнерами у сфері молоді та позашкільної освіти ведеться постійно. Адже для нашого міста в умовах обмеженого бюджету це чудова можливість для розвитку. Нам є чим похвалитися. Можемо сказати, що протягом півтора року на базі наших клубів реалізувався проєкт від ЮНІСЕФа, який називається «Дитячі точки». Проводилася робота не тільки з дітьми та молоддю, а й з родинами, які постраждали внаслідок військових дій в місті Чернігові. Додаткові бонуси – це і косметичний ремонт, це і певне придбання певного обладнання. У межах співпраці з донорами, а саме ПРООН, невдовзі також відремонтують клуб «Крила», який значно пошкодили рашисти на початку березня 2022 року.